коли війна, чи наважиться Путін напасти? За останні кілька тижнів ці теми настільки часто обговорювали в ефірах усіх українських телеканалів, що українці, навіть попри і далі дуже високу ймовірність широкомасштабного наступу Російської Федерації, почали спокійніше до цього ставитись. Можливо, і правильно, тому що в обличчя ворогу треба дивитися зі сміливістю, впевненістю та холоднокровністю. Цього тижня вже навіть і наші американські партнери почали заявляти, що ймовірність нападу Російської Федерації вже не є неминучою. Тобто всі дії, які відбуваються в Україні, навколо України, за участі українських партнерів, за участі поставок серйозних зброї до нашої держави, можливо, і налякали Путіна. Але чи справді налякали і яка далі ймовірність широкомасштабного вторгнення Російської Федерації? Це одна з основних тем сьогоднішнього випуску проекту «Говорить Великий Львів». Традиційно починаємо з великого інтерв'ю. Доброго вечора усім. Ми працюємо в наших соцмережах у Ютубі та Фейсбуці і вже маємо нашого гостя скайпом. Це Юрій Михальчишин, народний депутат України 7-го скликання, автор проєкту «Українська історія X». Доброго вечора, пане Юрію. Вітаю. Звичайно, що слова, які лунають зі Сполучених Штатів Америки про те, що вторгнення Росії вже не є неминучим, так як раніше вони описували це, вони нас, якби вселяють якусь віру, звісно, але все-таки не полишаємо цю тему, тому що говорити про це варто і аналізувати те, що відбувається. А як за вашими спостереженнями, за тим, що бачите зараз і аналізуєте, яка ситуація? Чи можна сказати, що така основна небезпека, якось минула? Дуже дякую вам за ґрунтовне і своєчасне запитання. Я одразу хотів би застерегти, що як фахівець не належу до тих, хто відстежує заяви західних високопосадовців у пошуку якихось обнадійливих ключових слів, які мають змінити нашу оцінку подій, їхнього впливу на українську безпеку і взагалі мають задавати масові настрої, які в Україні хитаються, на превеликий жаль, від істерії до ейфорії. Тому, за великим рахунком, я не бачу великої різниці в тому, чи використовують речниці американської зовнішньої політики таку фразу, як imminent invasion, яка перекладається не лише як неминуче вторгнення, а вторгнення, яке от-от трапиться. Тут, знаєте, треба звертатися до фахівців з філології. А ми, хто працює в безпековому секторі, все-таки звикли оперувати категоріями більш емпіричними. І от стосовно того, що відомо вже в тому числі і у відкритих джерелах з приводу російського стягнення військ, то воно може описатися у кількісних термінах дійсно як накопичення, але аж ніяк не концентрація. Пояснюю, у чому відмінність. Справа в тому, що в наступальній операції, навіть за умов гібридної війни, передбачається певне накопичення не тільки матеріально-технічних запасів, а й певна побудова ударних груп. Тобто вони в глибину в Росії повинні бути ешелоновані таким чином, що їх не можна буде не помітити. Це декілька десятків кілометрів побудови таких наступальних угруповань, а не розтягнутий ланцюжок опорних пунктів і полігонів вздовж кордону. І от ми, власне кажучи, на щастя, таких наступальних угруповань, глибоко ешелонованих, не побачили досі. Це не означає, що їх не можна створити. Це справа в залежності від погодних умов і від можливостей логістики. Може бути від 3 днів до 10 днів. Це все реально перетворити з сучасного стану розташування військ агресора. Але треба розуміти, що оскільки цього не спостерігається, то відносно певний спокій можна внести в оцінку ситуації, принаймні от з таким горизонтом в часі. Умовно кажучи, упродовж тижня 10 днів, навіть якщо росіяни захочуть вдарити, завтра вони цього зробити не зможуть безпосередньо. Що тривожить? А тривожить, зокрема, поява російських оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер» в Білорусі. Очевидно, вони там перебувають з метою нібито навчань, але насправді дислокуватимуться на постійній основі. Що мене особисто тривожить, це те, що в сфері радіусу їхньої дії вже з Білорусі знаходяться і Київ, і Львів, і Вільнюс, і навіть Варшава. І треба зрозуміти, що це буде нова безпекова реальність, з якою ми житимемо, незалежно від того, чи повернуться зараз російські війська у свої казарми і в базові табори.
з польових таборів навколо України в Курській, Білгородській, Воронезькій областях, в Ростовській, чи ні, все одно ці ракети, які загостюються в Білорусі, будуть постійним вістрям списа, яким агресор може вразити наші мирні міста. І про це треба пам'ятати і розбудовувати оборону, вже виходячи із цих реалій. От дивіться, тоді, враховуючи, що ви говорите про те, що зараз такої, як такої от загрози, що завтра буде удар, немає, от що це було тоді впродовж останніх двох тижнів? Тому що ми ж бачили кілька напрямків інформування про це. І іноді українська влада навіть заходила в непорозуміння, м'яко кажучи, з тим, що говорять Сполучені Штати Америки. Була настільки висока загроза і оце така консолідована політика, де справді дуже багато європейських країн об'єдналися і включно з Сполученими Штатами Америки і почалися поставки зброї. Чи все ж таки десь оцей градус був можливо завищений, про що говорив в тому числі і президент Зеленський, казав, що не треба нагнітати. От як ви гадаєте? Безумовно. Треба визнати, що очевидно, спецслужби країн Заходу, їхні зовнішньополітичні відомства, спостерігаючи за щоденними повідомленнями про накопичення російських військ, не могли спрогнозувати в подальшому однозначний сценарій. І один з імовірних сценаріїв передбачав, власне кажучи, побудову цих наступальних ешелонів і пряму масштабну агресію проти України на всіх кордонах. І от з метою не допустити цей сценарій були вжиті, як на мене, дієві і превентивні заходи. Це поставки озброєння і боєприпасів, це сильний дипломатичний тиск, публічний і непублічний, і це, врешті-решт, треба сказати, що і внутрішній стан українського суспільства, яке завдяки цим різким повідомленням медіа, нарешті прокинулось, хоч на декілька тижнів, на мою думку, від летаргійного сну. Тому що от цей стан певної стривоженості, але здорової тривоги, а не панічної, він сприяє психологічній мобілізації. І те, що я знаю про розбудову системи територіальної оборони, свідчить про те, що в багатьох містах велика кількість досить таки дорослих чоловіків відгукнулася позитивно на цю ініціативу. І, власне кажучи, не буде у нас проблеми з комплектуванням резерву територіальної оборони. А тут, в першу чергу, грає роль психологія. І от для адекватного психологічного налаштування, мабуть, ці тривожні повідомлення зіграли чи не найголовнішу роль. Треба розуміти, що плани агресора мають властивість змінюватися по ходу розвитку обстановки. Обстановка була не така сприятлива, очевидно, як агресор оцінював собі в листопаді-грудні 2021 року. Тобто, мабуть, агресор очікував зовнішньополітичної ізоляції України, очікував сильного проросійського антивоєнного лобі в українській владі, можливо, навіть з масовими антивоєнними в лапках маніфестаціями, а насправді це були би мітинги за капітуляцію. І агресор недооцінив, на щастя, психологічний стан пересічного українця. Як покажуть соціологічні опитування, більше половини наших громадян в відповідних вікових категоріях в усіх регіонах готові чинити опір. І це, мабуть, стало прикрим сюрпризом для агресора і його військово-політичного керівництва. От ви говорите про те, що росіяни могли очікувати різноманітних мітингів антивійськових, знаходячись всередині України, ми ж розуміємо, що тоді можна говорити про їхніх стратегів як недалекоглядних точно. Ви врахуйте, що корупція і бажання нічого не робити і отримувати гроші, вони притаманні, на превеликий жаль, усім країнам світу. Я не виключаю, що жертвами цього явища стають і російські спецслужби, і їхні агентурні мережі, і їхні резиденти в Україні, які освоюють багатомільйонні бюджети, а продемонструвати реальних результатів, на щастя, не можуть. І думаю, що одвічна євразійська, візантійська і російська корупція нас у цьому сенсі рятують. Тому що, з одного боку, мабуть, якісь надоптимістичні донесення скеровувалися в Москву, звідти спускалися не менш рішучі директиви, а у підсумку, як то кажуть, на словах ти Марсель Пруст, а на ділі Іван Тургенів. Але це тоді може говорити про те, що у майбутньому Путін і Російська Федерація, яка точно не відступить, їм потрібно шукати
інших політиків, які зможуть їхню історію підтримувати в Україні, якщо не справилися ті, хто зараз був, і навіть під домашнім арештом кум Путіна? Абсолютно поділяю вашу думку. Нас чекає неминуче перегрупування проросійських сил в Україні через те, що повноцінної п'ятої колони, яка б стала ударним тараном зсередини проти нашої державності, не вдалося сформувати. І це вже стало очевидним для керівництва агресора. І відповідно до канонів гібридної війни, не опираючись на внутрішню дестабілізацію, на зовнішнє вторгнення вони не наважаться. А оскільки цей компонент у них найбільше відстає, компонент політичного медійного впливу в Україні, то якраз це і є один з тих проявів того шансу, який ми отримуємо, певна відстрочка в часі, коли маємо укріпити обороноздатність, тому що агресор виявився не готовий у всіх сенсах до повноцінної реалізації сценарію поглинання України. Те, що такі сценарії існують, думаю, тепер вже ні для кого не є ніяким сумнівом. Я особисто дуже задоволений по цьому стану змобілізованості і здорової напруги, які виник у нашому суспільстві, тому що те, що раніше вважалося якимись теоріями змови і відміталося над оптимістично налаштованими громадянами, тепер сьогодні сприймається як адекватна реальність. Ми живемо в такій реальності, де російська державність не уявляє себе без ліквідації українського суверенітету і його поглинання. І от з цією новою реальністю нам треба рахуватися і треба з нею вчитися виживати. Так виглядає, що ці всі військово-морські навчання, які зараз відбуваються і в Чорному морі, і взагалі в Світовому океані, куди Росія прагне зайти і там показати себе, то це все така гра м'язами в тому числі. Тому що, розуміємо також з ваших слів, що там зона Білорусі і нашого кордону там – це те, до чого ми маємо бути готові і, напевно, що посилювати там нашу обороноздатність однозначно. Як щодо оцієї морської частини? Тут, на превеликий жаль, я не маю оптимістичних оцінок, адже російський військово-морський флот має здатність забезпечити морську блокаду півдня України і, використовуючи Крим і Севастополь як плацдарм, має змогу перекрити ледве не все Чорне море діями своїх корабельних угруповань. Більше того, очевидно, апробовуються і сценарії дій Середземного моря. Кораблі російського північного флоту періодично туди скеровуються, так само, як і Балтійського, нібито для навчань. Але насправді може бути, що це відпрацювання сценарію певних агресивних дій у Східному Середземномор'ї, щоб не допустити флоти держав НАТО у Чорноморський басейн, де вони могли би прийти на допомогу Україні в разі морської блокади. Тому що військово-морських сил Румунії, наприклад, і Болгарії, очевидно, недостатньо. Чи Туреччина займе чітку позицію і забезпечить свободу судноплавства в Чорному морі? Поки що питання залишається відкритим, як на мене. Сьогодні до України, в тому числі серед багатьох високопосадовців інших країн завітав президент Туреччини, міністр Ердоган, але я про інше хотів запитатися. От дивіться, ми ж зараз в цьому січні 22-го року, напевно, вперше побачили з боку Заходу рішучу діяльність і навіть якесь певне спроби певного залякування Путіна. Раніше ж було все навпаки. Він піднімав ставки, а Захід якось намагався відтолерувати ту всю історію. Висловлювалися турбовані. Так, і бути максимально дипломатичним. А зараз вони змінили тактику. Принаймні, Сполучені Штати Америки, Велика Британія однозначно. І, судячи зі всього, ця тактика починає працювати. Що, як багато хто говорить, що з умовними геополітичними гопниками треба себе вести, відповідно, демонструючи їм силу. Як ви гадаєте, ця тактика тепер завжди буде такою? Абсолютно слушна постановка питання. Я просто хочу певний контекст окреслити. У нас, на превеликий жаль, геополітику аналізують переважно люди, які вважають, що геополітика з'явилася одночасно зі смартфонами і соціальною мережею TikTok. І максимум щось пам'ятають про холодну війну і Карибську кризу. А не розуміють при тому, що традиції стримування російського імперіалізму мають багато століть. І от зараз ми повертаємося, буквально на наших очах відбувається це повернення, до ситуації 19 століття, коли Захід вів так звану велику гру по всіх периметрах
слабких точок російського імперіалізму на кордонах, коли тиск йшов через Чорноморський регіон, на Балканах, через Кавказ, через Афганістан на Середню Азію, на Туркестан, через Японію на Далекий Схід. І Росію оточили у свій час, в кінці 19 століття, настільки великою мережею больових точок, що вона одна за одною програла декілька важливих воєн. Згадайте, будь ласка, Кримську війну. Так? Програна просто в одні ворота, в ганебний спосіб, коли Росія була позбавлена права на 20 років взагалі мати Чорноморський флот. Це ж тріумф британської стратегії, так звана «Велика гра». Вона називалася «The Grand Game». Разом з Францією, разом з Османською імперією, як бачимо, такий тоді був блок. Згадаємо 1904-1905 роки. Це розгром Росії в північно-східному Китаї, розгром японськими військами, розгром російського флоту у Цусімській протоці і перша російська революція теж, очевидно, інспірована зовнішнім впливом і не в останню чергу британськими спецслужбами. Отже, ми бачимо, що такі прецеденти вже були і закінчились вони тим, насправді, що Росію неодноразово ставили на коліна. А те, що ми з вами спостерігали з 2014 року, на превеликий жаль, було продовженням торгів часів Холодної війни, коли радянську ядерну програму настільки боялися в плані її масштабності і загрозливості, що з кремлівськими старцями вели переговори з позиції так званої ескалації, деескалації. Тобто ситуація загострювалася, пізніше розслаблювалася, в обмін на це Кремль виторговував собі різні преференції. Отак, згадаємо карибська криза, так звана, 1962 року. Згадаємо події епохи розрядки 70-х років. Президент тоді був Джиммі Картер і, відповідно, Брежнєв, очільник СРСР. Ця стратегія є програшна. Якби не економічний провал Радянського Союзу, то Холодна війна досі б тривала з таким самим успіхом, і СРСР досі б існував. Але, на щастя, економічний потенціал не дозволив далі гратися в такі ігри. Але путінська нафтогазова Росія може собі дозволити подібну ескалацію, деескалацію. Тобто створити напругу, створити проблему, продати рішення у вигляді відновлення статус-кво, ми не будемо нападати, а в обмін на це, будь ласка, конкретні поступки і головний їхній термін – це сфера впливу. Я наголошую, що це є термін класичний 20-го століття, це є радянська, сталінська геополітика, а недвозначно зараз звучать натяки вже і в Європі, і за океаном, що сфери впливу залишились у 20-му столітті. Зараз немає ніяких сфер впливу, і ніхто диктувати подібним чином не буде. І отут ми, повторюся, повертаємося до великих стратегій епохи 19 століття, так звана «Велика гра», першу скрипку у ній вела Британська імперія. Ще на сьогодні вона імперією не є, але Британська співдружність залишається глобальним геополітичним гравцем. І що вони бачать? Не тільки загрозу російської агресивної політики в нашому регіоні, не тільки загрозу, яка створюється в Балтійському напрямку, не тільки загрозу Польщі. А це так звана континентальна стратегія. Це коли будується блок Берлін, Москва, Пекін. І от не допустити повноцінної цієї осі і її посилення, і є зараз задачею великої гри. І тому зараз вступили в дію дуже сильні і нами поки що не бачені аргументи, яких нам дуже бракувало з 2014 року. Це поставка. Я вважаю, це великий. В цьому контексті от це об'єднання, яке вже анонсував Володимир Зеленський між Великобританією, Польщею та Україною, новий альянс, новий майданчик для якихось міжнародних перемовин, він виглядає, що це доволі оптимістичний сценарій для нас. Зараз наразі відклали це рішення через хворобу міністерки закордонних справ Англії, але обіцяють, що буде підписаний цей документ. Що він нам може дати, пане Юрію? Що це означає, от як це розуміти простим українцям? Це глобальна ініціатива, яка, без сумніву, повинна стримати формування осі, про яку я щойно згадав. Берлін, Москва, Пекін. І дозвольте все-таки поставити під сумнів аргумент про те, що захворіла на коронавірус шановна міністра закордонних справ Великої Британії. Такі питання вирішуються на глобальному рівні. І якщо хтось один хворіє на коронавірус, то і прем'єр-міністр міг би це підписати, якби було узгоджено всі деталі. Отже, зараз ми повинні просто розуміти, що ініціатива озвучена, вона сприйнята, але тривають, очевидно, ще різні технічні перемовини, які відбуваються, звичайно, за лаштунками. Ми про них знати не можемо.
Але, очевидно, рішення союзу трьох морів – Північного, Балтійського і Чорного – оце є той вихід з геополітичного зашморга, який ми так довго шукали, з одного боку потерпаючи від тиску з Євразії, з іншого боку, коли перед нами тимчасово зачинені двері НАТО, нарешті ми цей зашморг змогли розірвати. У такому форматі я від нього очікую дуже багато перспектив і позитивних новин. І сподіваюся, що перші скромні кроки, які вже зроблені, стануть тільки прелюдією і певним анонсом до повноцінного формування цього. А от я, знаєте, ще хотів запитати, ну, враховуючи, що справді зараз багато версій про те, що ви говорите, про створення цієї осі Берлін-Москва-Пекін. Ну, ми розуміємо, що Україна – це якраз ця держава, яка цьому або завадить, або якщо вона піддасться, то створиться ця вісь. Я про що хочу запитати? Як Україні себе поводити в даній ситуації, щоб, ну, справді ж ми зараз можемо потрапити у важливий союз і бути важливим гравцем в цьому союзі, тому що, ну, по суті, наша територія стає ключовою. Як себе ми як держава маємо поводити для того, аби бути цим гравцем, ставати ним і бути важливим, не просто завжди чекати там «допоможіть, допоможіть, допоможіть», а щоб бути повноцінним учасником великої гри. На жаль, я не міністр закордонних справ, щоб відповісти на ваше питання в термінах практичної політики, але я гадаю, що ви вже от зараз намацали червону нитку правильної відповіді, яка полягає в тому, що не можна тільки реагувати, а потрібно і пропонувати. Зараз час для української влади виходити, можливо, не стільки з гучними публічними заявами, а скільки на рівні дипломатії непублічної пропонувати конкретику. Зокрема, це конкретні проекти, енергетичні проекти, інфраструктурні проекти, інформаційні проекти. Ми чудово розуміємо, що потенціал, який у нас є невикористаний, він насправді колосальний в плані ресурсу. І я вважаю, що британська англосаксонська дисципліна здатні бачити це з перспективи століть, бо Британська імперія це вміє робити. Вони здатні нам запропонувати зараз дуже хороший формат співпраці. І тут треба не боятися якихось помилок, треба не боятися пропонувати. Пропонувати свої рішення, пропонувати свої проекти, а не тільки дійсно стояти, очікуючи, що нам дадуть або привезуть черговим повітряним мостом. Треба теж і пропонувати, як я переконаний. А от ще одне питання, десь вже фіналізуючи нашу розмову. Багато з експертів казали, що ну, насправді Путін був на тій межі, коли потрібно або йти в атаку, або не йти в атаку. Бо якщо не підеш, то, можливо, внутрішні еліти його будуть сприймати вже дещо по-іншому. І от зараз в Російській Федерації відбуваються деякі процеси, про які, знову ж таки, їхні експерти говорять, що, ну, от, візьмемо Чечню до уваги, та там з правозахисниками велика проблема, і просто правоохоронці Рамзана Кадирова викрадають з інших областей там жінку правозахисника із судді і привозять в Грозний, і все, і тримають її по суті в заручниках. І, ну, і ніхто нічого не може зробити. От як ви гадаєте, чи може бути це приводом того, що, ну, десь і всередині Російської Федерації починають розуміти, що не такий і всесильний в них лідер, яким він хоче, можливо, здаватися? Ну, по-перше, я хотів би, щоб ми всі подякували українським Збройним силам за те, що в нас чеченці поки що людей не крадуть з Львова, Києва, Харкова і Одеси, і на розправу в Грозний не вивозять. Це треба розуміти, що не просто даність, а ми це здобули всі разом, як нація, реальним опором з 2014 року. Тому що могло бути різне, як ми розуміємо. А от стосовно запропонованого вами питання, я би не був оптимістичним, тому що вважаю, що за розвитку цих тенденцій наступним президентом Російської Федерації стане Рамзан Кадиров. І, очевидно, агресивна політика проти України не те, що не нормалізується, а вона продовжиться в плані нагнітання агресії і спроб поглинути український суверенітет. Тобто процеси якісь, очевидно, в російській еліті перегрупування сил відбуваються, але я не конче дивлюся на них з оптимістичної точки зору. Я гадаю, що там прийдуть навіть не яструби, а вовки у ході оцих от загострення ставок, тому що, направду, зроблено вже дуже багато для того, щоб підготувати агресивний стрибок, який має відродити СРСР 1922 року і Російську імперію 1914 року. Я не втомлююсь нагадувати, що в цій імперії були не тільки такі міста, як Київ, Харків і Одеса, а було в тому числі і Гельсінкі, тоді Гельсінгфорс,
тому числі Тбілісі, тоді Тіфліс, і Варшава. Вони всі були в Російській імперії. І я вас запевняю, що російські еліти, які зараз прийдуть на зміну Путіну, не мають наміру від цього відмовлятися. Тому далі буде і буде більше. А ми маємо готуватися до подальшого розвитку саме таких подій. Юрій Михальчишин, дякуємо вам за цю розмову. Ми ще за кілька хвилин вже зустрінемося в основній частині проекту «Говорить Великий Львів». Чекаємо в нашій студії гостей. Декого з них можемо для вас заанонсувати зараз. Олександр Ковальчук з нами буде, народний депутат України від «Слуги народу», Андрій Шараскін, кіборг, також народний депутат України, Софія Федина від «Європейської солідарності», Богдан Федун, учасник російсько-української війни. Також Микола Княжицький з нами буде, Оксана Савчук, все народні депутати. Назар Олексюк, адвокат, юрист-міжнародник, Олег Синютка, народний депутат України від Європейської солідарності. По скайпу зв'яжемося з Ігорем Романенком, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років. Чекаємо на Людмілу Буймісте, народного депутата України позафракційно, а була у «Слугах народу» Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США у 15-19 роках, голова управління Українського кризового медіа-центру. І Василь Павлюк, генеральний консул України в Любліні, що у Польщі. Лишається з нами, проект «Говорить Великий Львів». Ми лише розпочинаємо.